черг на КПП «Вишня Німецьке» в Ужгороді практично немає. На перетин кордону очікує буквально два десятки осіб. Це чоловіки довозять свої сім'ї, а вже жінки із дітьми перетинають кордон. Автівок також немає. Буквально 2-3 легкові машини очікують на перетин кордону. Ажіотаж на українсько-словацькому кордоні вщух. Проте волонтери, медики і надалі несуть вахту біля пункту пропуску, аби всіляко підтримати вимушених переселенців. Відправляю так діток, це дочка 2 місяці і 5,5 років. У Словенію і там далі зустрінуть родичів. Із Закарпаття, із внучатами, з сином, на Чеха, Борно. Там вас будуть зустрічати, є там можливість десь зупинитися? Да. Да, вже зодзвонили. А ще 5 днів тому кордон зі Словаччиною виглядав інакше. Кілометрові черги автівок як зі сторони Ужгорода, так і на об'їзній, а також тисячі людей, які стояли по 9-12 годин, аби пішки перетнути КПП. За кілька днів пасажиропотік зменшився вдвічі. Ми це вже вдруге виїжджаємо, бо в 14-му році ситуація була практично така ж. Хочу сказати, що гуртуємось. Разом ми переможемо, разом ми сильні. Скоро бажаю всім мира, в наше мира місто, і добра. Щоб все закінчилось, і Україна була вільна. Періодично до Ужгорода продовжують прибувати потяги та автобуси з гарячих точок. Людей зустрічають волонтери і направляють до КПП чи допомагають з поселенням. На західному кордоні України наразі цілодобово працюють 22 пункти пропуску. Посилили кількість людей, які працюють зараз на кордоні. З нашими країнами, якими ми контактуємо, є повне розуміння і максимальний контроль, і максимальне спрощення для перетину кордону. Всі формальності максимально знижені, зменшені. На даний час, щоб ви розуміли, Державна митна служба перераховує державного бюджету близько 1 мільярд гривень. Сьогодні по чергах практично нуль. Тобто не існує ніяких перешкод або черг на кордоні. Всі пункти пропуску на західному кордоні працюють у цілодобовому режимі. Перевірки та пропускні операції максимально спрощені. Мінімізовано перелік документів, які необхідно мати з собою при виїзді з країни. Прикордонники і митники суміжних країн також максимально спростили. Від 40 тисяч гривень до 6,5 тисяч доларів – такі суми хабарів пропонують чоловіки, аби перетнути кордон, каже речниця Мукачівського прикордонного загону. Та марно. Такі випадки поодинокі, адже більшість повертаються боронити рідну землю. Не прямуємо нікуди, залишаємось. Дівчата їдуть, от родина друга, товариш. Допомогли доїхати до переправи і самі залишаємось. Веселого мало, що сказати. Там бомбили, підступають уже під Білу церкву, гади. Нічого, винищимо їх. Вертаємося назад. Захищати Україну. Бойові настрої. Я думаю, буде все нормально. Виб'ємо ту нечисть з України. За цей час у Закарпаття заїхало понад 60 тисяч переселенців. Люди забезпечені всім необхідним. Також перенесено декілька консульських установ з гарячих точок. Виїхало загалом понад 200 тисяч осіб за межі країни через закарпатські КПП. У словацькій та угорській сторонах розвинуті також штаби по прийому наших громадян. Там їм надається перша медична допомога, їм надається харчування, а також там розташовані автобуси, які їх розвозять по місцям, де їх розселяють і потім вже визначають місця їх перебування. Тимчасово розселяють і потім визначають місця їх перебування. Зараз ми з'ясовуємо, як правильно їм звертатися щодо статусу біженця і як це використовувати, яка в них буде підтримка на території Угорщини, Словаччини або інших країн, куди вони прямують. Громадян України по усі боки кордонів просять бути законослухняними і дотримуватися суспільних норм, у якій би країні не перебували.